Вітаємо у проєкті. Сьогодні головне на Суспільному ЮА Поділля. Мене звати Олена Кименяш. З початку цього року лікарні починають власне вести облік споживання антибіотиків. Триває також поетапна підготовка до впровадження їх відпуску за електронними рецептами. Це буде із 1 квітня. І про це інформує Міністерство охорони здоров'я. Чому така увага до антибіотиків і яка ситуація із лікуванням ними у Хмельницькому? Нині спілкуємось із кандидаткою медичних наук, лікаркою інфекціоністкою Хмельницької інфекційної лікарні Оленою Маркевич. Вона долучиться до нашого етеру скайпом. А у студії із нами фармацевтка клінічна управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Тетяна Кузьменко. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні глядачі. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, який зараз механізм призначення і продажу антибіотиків? Ну, взагалі, антимікробні препарати відносяться до, більша їхня кількість, відноситься до рецептурної групи лікарських засобів. Тобто, їх відпуск на сьогоднішній день здійснюється виключно за призначенням лікаря. Чи повинен здійснюватись виключно за призначенням, так? Звичайно. А, можливо, вам відомо, от як ці процеси, можливо, хто контролює? Чи насправді це так? Бо в рецептах, розуміємо, не в рецептах, а в інструкціях антибіотиків прописано, що відпускається тільки за рецептом. Ну, взагалі-то ліцензійними умовами, які регламентують оптову роздрібну торгівлю лікарськими засобами, покладена відповідальність на аптек, що вони повинні здійснювати відпуск рецептурних лікарських засобів за рецептами лікарів. От наша колега Діана Колесник, власне, натрапила на хвору, яка запевнила, що антибіотики купує тільки за рецептом. І в аптеці нашу колегу запевнили, що тільки за рецептами такі препарати продають. Подивимось. Пацієнтка 6-ї амбулаторії Валентина каже, антибіотики вживає лише виписані лікарем. Та говорить, не завжди є змога консультації. Не всі зараз можуть і по рецепту купити, тому що треба йти до лікаря свого, записуватися, все це. Це дуже займає багато часу, але якщо так держава каже, що так треба, значить так будемо дотримуватися. Сімейна лікарка, директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль говорить, нововведення є правильним, антибіотики давно мали б випускати за електронним рецептом. Якщо відпуск буде по електронним рецептам, то це тоді можна буде і проконтролювати. І в багатьох країнах світу це тримається під контролем. Тому що, якщо бачать, що лікар антибіотики всім поспіль призначає, то його можна запитатися, на якій підставі. Але найголовніше, що пацієнти не зможуть собі придбати препарат без призначення лікаря. Лікарка говорить, якщо людина без призначення самовільно почне вживати антибіотик, то не тільки не вилікується від своєї хвороби, а й спричинить інші. Наприклад, при вірусній інфекції антибіотик не має точки прикладання. Він не діє на віруси, він діє лише на бактерії. Все, що людина може заробити, вона може заробити дисбактеріоз, який там буде потім виражатися проносами, наприклад, чи болями в животі, може заробити кандидоз. Завідувачка аптеки Ілона Тачинська говорить, продажі антибіотиків через оголошення майбутнього відпуску за рецептом не збільшились. Всі клієнти, які звертаються до нас в аптеку, йдуть по рецепту антибіотики за призначенням лікаря. Наші клієнти стали більш відповідальними до свого здоров'я, тому самолікуванням не займаються. Завідувачка каже, у всіх антибіотиків в інструкції є приписка за рецептом лікаря, тому їх слід продавати тільки за призначенням. Ну і додам, що начальник Державної служби України з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Хмельницькій області Ігор Мілінчук телефоном розповів, що через пандемію планові заходи з контролю аптек не проводять і зараз аптеки рецепти лікарів не зберігають, тож перевірити, чи продали без призначення, практично неможливо. І ми провели от, власне, сьогодні таке експрес-опитування на наших платформах, поцікавились, чи купуєте антибіотик виключно за... Так було сформульоване запитання, щоб бути точною. Ви купуєте антибіотик виключно за рецептом? І от у Вайбері в наших групах 40% відповіли так і 60% ні, а у Телеграмі 73% відповіли так, ну, відповідно, 27% ні. Пані Тетяно, чи є в управлінні охорони здоров'я дані про те, як змінилось споживання антибіотиків от у 2020-2021 роках, коли вже пандемія
триває? Ну, справа в тому, що офіційна статистика, якісь обов'язкові статистичні звіти, які повинні здавати щодо використання саме антимікробних препаратів, не передбачено ні лікувальними профілактичними закладами, ні аптечними закладами. Ось тому тому таких статистичних даних офіційно не ведеться. Звичайно, за останні роки пандемія наклала, звичайно, свій відбиток, і споживання антимікробних препаратів дещо збільшилось, але змінювалися. Спочатку була певна паніка в населення, звичайно, змінювалися і протоколи лікування коронавірусної хвороби, тому що спочатку в протоколах були в основних схемах антибіотики. Наразі антибіотики не є препаратами першої лінії, які застосовуються в лікуванні даного захворювання. Але так, дійсно, збільшилося використання, споживання антимікробних препаратів. От у грудні 2020 року міністр Степанов, тоді він ще був міністром, повідомив, це інформація сайту МОЗ, от я зацитую, під час пандемії у нас споживання антибіотиків зросло по деяких групах у 5-6 разів, саме споживання, адже дехто приймає антибіотики не за призначенням лікаря та без будь-яких підстав, як наслідок, це продовжують цитату, настає антибіотикорезистентність і звикання до таких препаратів. А 2 місяці тому у нашій студії була медична директорка Хмельницького обласного дерматовенерологічного центру Мар'яна Перепал. І вона констатувала, що через пандемію хворі або люди, які підозрюють у себе захворювання, рідше звертаються до медустанов. І вона загострила увагу якраз на самолікування антибіотиками. Яка небезпека від цього? Нагадаємо. Адже люди все-таки злякані, вони сидять більше по домівках, вони не хочуть лишній раз виходити у лікувальні медичні установи. За рахунок того, вони не хочуть приходити, обстежуватись, навіть якщо в них є якісь захворювання, вони собі потайки, можна сказати, йдуть в аптеку, купують перший попавшийся антибіотик і приймають вдома самостійно. Це ризиковано? З цим пов'язані якісь подальші проблеми чи ризики? Це досить ризиковано. Чому ризиковано? Перше, це тому, що вони заліковують ті захворювання, не знаючи навіть, які вони в них є. А по-друге, вони венеричні захворювання лікуються антибіотиками, антибактеріальними препаратами. Тобто вони є доступними в аптеці, без проблем їх продають, без рецепта лікаря. І пацієнти самі собі створюють резистентність до цих препаратів. Тобто вони приймають їх, не знають, в якій дозі, скільки днів правильно приймати. І взагалі, чи ті препарати чутливі до тої бактерії, яка в них є, яку вони там собі по Google чи по Яндексу поставили і продовжують лікувати. За рахунок цього, ми потім, коли людина звертається до лікаря, ми діагностуємо захворювання. Зараз медицина не стоїть на місці, ми бачимо чутливість до певних препаратів, деяких захворювань, а потім, коли нам приходить результат з лабораторії по чутливості, а там фактично вже не маємо що призначити, того, що в людини стійкість, і ми просто розводимо руками і не знаємо, як ту людину далі лікувати і які проблеми її чекають попереду. А на скайп-зв'язку із нами кандидатка медичних наук, лікарка-інфекціоністка Хмельницької інфекційної лікарні Олена Маркевич. Пані Олено, добрий вечір. Сподіваюсь, ви мали можливість від початку дивитись наш етер. От, я дивлюся онлайн вас, слідкую за вами. Дякую вам. От щойно ваша колега, лікарка, розповіла, що пацієнти самі собі подекуди формують таку стійкість до антибіотиків, бо самі собі їх призначають. Скажіть, будь ласка, як щодо хвороб, які лікуються от у вас в інфекційній лікарні? Чи трапляється так, що доводиться вже в стаціонарі лікувати наслідки самолікування антибіотиками? Так, зараз дуже широко поширено самолікування, і в еру антибіотикостійкості, яка зараз виникає, антибіотики взагалі ми існують тільки 100 років, а ми і бактерії, і віруси старші набагато за людство. І тоді, коли люди займаються самолікуванням, вони не знають, що віруси, і навіть не підозрюють про те, що віруси не реагують на антибіотики і роблять дуже велику собі проблему. Тоді, коли люди вже потрапляють до нас в інфекційний стаціонар, ми проводимо дослідження на стійкість бактерій до антибіотиків. І дійсно, іноді, так як сказала попередня колега, що після того, як людина саме безконтрольно приймає антибіотики, ми отримуємо такий результат, що та бактерія, яка в неї є,
переважно стійка до всіх антибіотиків, які придумали людство. І тоді дійсно це велика проблема, як дану людину лікувати. Те, що стосується ковіду, коронавірусу, власне, так, це ж вірус. Прочитала... Антибіотики не діють. От якраз хотіла навести такий заголовок на сайті громадського здоров'я, що вірусам на антибіотики начхати. От для лікарів, які борються з вірусами, це аксіома, що антибіотики віруси не лікують? Так, це аксіома. На даний період так є. І ми намагаємося боротися з цим не перший рік. Навіть декілька років тому Велика Вісімка піднімалось питання про антибіотикостійкість, тому що ми можемо досягти ери до зникнення повністю антибіотиків, коли всі бактерії будуть стійкі до антибіотиків. У нас не буде зброї для того, щоб боротися з ними. А поясніть, будь ласка, от що відбувається в організмі, який бореться з вірусом, коли він споживає або коли його змушують споживати антибіотик? Вірус, в залежності від того, який вірус, він може призводити до різноманітних проблем. Може призводити як до запалення легень, так само вірус призводить, що може також впливати на нервову систему і багато інших проблем. Коли приймаємо ми антибактерійний препарат, який не впливає на вірус, ми подавляємо всі ті корисні бактерії, з якими ми живемо, народжуємося багато років, і ми вбиваємо корисну флору, яка є корисна для нас. І коли вбиваємо корисну флору, на її місце приходить та флора, яка вже нам не потрібна. Скажіть, пані Олено, чому так сталося, що коли почали виявляти COVID-19, паралельно почали призначати і сімейні лікарі, і в стаціонарах почали призначати усе ж таки антибіотик? Тому що ще з пандемії грипу в нас дійсно по протоколу на грип і на віруси в нас є по протоколу застосування препаратів антибактеріального ряду. Але це вже у хворих, які мають дихальну недостатність, виражено, які мають супутню патологію, в яких важкий перебіг. І тому, мабуть, з тих часів ще залишилось таке, що саме найперше або раніше звикли, піду сам собі щось куплю. Або куплю те, що мені порадила сусідка, тому що їй допомогло. Якщо їй допомогло, допоможе і мені. І тоді приймають антибактеріальні препарати безконтрольно. От знаючи, що я готуюсь до такого етеру, моя колега, яка у 20-му році перехворіла, досить важко перехворіла коронавірусом і лікувалася в інфекційній лікарні, вона от надіслала епікриз і діагностовано у неї було вірусну пневмонію. І не буду вже називати препарати, бо не можемо їх називати, але в переліку лікування після оральної регідратації написано 2 антибіотики. І ще додам, що паралельно чоловік лікувався вдома, власне, теж мав підтверджений коронавірус, але жодних інших ознак не мав. Сімейна лікарка от на аркуші від руки написала інші препарати, але знову ж таки, які мають антимікробну дію, антибіотики. От скажіть, будь ласка, от відтоді, з 20-го року, коли, ви вже пояснили, що були ще і такі протоколи, якщо порівняти з 22-м роком, усе ж таки змінилася частота призначення антибіотиків? Частота призначення антибіотиків, антибіотики зараз не входять в нас за протоколом лікування COVID-19, але в багато пацієнтів, які її поступають, в них є багато супутньої патології. Ми все-таки, навіть коли в них є запалення легень, відбираємо зразки для того, щоб подивитися все-таки антибіотикостійкість, чи можливо вони ще, крім того, мають виділення бактерій. Якщо ми знаходимо, що вони ще виділяють бактерію, крім того, що мають вірусну пневмонію, то в даному випадку, відповідно до антибіотикочутливості, їм призначається антибіотик. Але це лише після антибіотикочутливості.
Я вас попрошу усе ж таки ще пояснити такий момент. Якщо людина уже у стаціонарі, вона розуміє, що у неї чи вірусна пневмонія, чи інше захворювання вірусного походження, їй призначають антибіотик, вона вправі відмовитись, чи усе ж таки треба так, зважати? Тоді, коли антибіотик призначається в стаціонарі при вірусній пневмонії, коли вона йде змішана, коли йде бактеріально-вірусна пневмонія, тобто є декілька збудників. Але це призначається лише тоді, коли визначається антибіотикочутливість, і якщо в людини знаходять ту бактерію, яка потребує лікування антибіотиками. Так, зрозуміла. І мені здається, що ви і зараз з робочого кабінету із нами розмовляєте. Якщо це так, розкажіть, будь ласка, буквально кількома реченнями, яка ситуація із захворюваністю на ковід зараз, яка у вас, наскільки багато у вас зараз пацієнтів з цим захворюванням, і який перебіг його от у цей період? Ну, на даний період ви бачите, що по всій країні зростає кількість хворих на COVID-19, да, і щоденно ми все-таки фіксуємо його збільшення, і Хмельницька область теж таки перейшла в червону зону, і з кожним днем цих хворих все більше і більше. Більшість населення все ж таки не дотримується карантинних мір, тобто менше людей стало носити маски, менше стали обробляти руки. Якось всі просто до цього звикли і стали безпечніші, але від того менше не стали хворіти. От насправді з 11-го наша область вже переходить в червону зону. Також є вже інформація про те, що це вже підтверджено лабораторними дослідженнями, що цей штам омікрон і в нашій області зараз. Якою буде ваша рекомендація? Навіть якщо сусід або навіть сімейний лікар рекомендує, ну, при таких собі симптомах, але так кажуть, для профілактики випити антибіотик, як правильно в цьому випадку чинити? Для профілактики все ж таки не пити. І якщо це не в стаціонарі, але сімейний лікар призначає, то... Сімейний лікар, він відповідно, коли оглянув пацієнта, побачив якісь клінічні ознаки, він оцінює весь стан, не тільки дані захворювання, а оцінює весь статус пацієнта, тобто як може в цього даного пацієнта перебігати захворювання, які є супутні захворювання. Можливо, в нього є супутні захворювання, які будуть ускладнювати перебіг вірусної інфекції. То тому антибіотик все ж таки за призначенням лікаря, не самостійно. І от з 1 січня починають вводити облік споживання антибіотиків у стаціонарах, про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я, те, що стосується інфекційної лікарні. Чи почали вже це робити? Так, почали ми це робити. І дійсно, так як ми намагаємося все ж таки уникати стійкості до антибіотиків, тому що бувають такі випадки, коли проводимо дослідження і жоден антибіотик, бувають такі ситуації, коли за життєвими показами потрібно призначити антибіотик. Але коли до всіх груп антибіотиків, які придумало людство, приходить стійкість, то в даному випадку тоді вже не знаєш, що робити. Тому намагаємося все-таки запобігти тому, щоб самолікування не було настільки поширено. А те, що стосується обліку, це складно робити? Чи це вже от з 1 січня почали і це відбувається? Ну, облік – це переважно тільки для того, щоб подивитися, наскільки часто призначаються антибіотики, і в які групи призначаються антибіотики. Це більше все-таки відноситься для того, щоб самоорганізуватися, і мати облік, який наскільки часто і наскільки частіше ми застосовуємо антибіотики. Тому що якщо ти починаєш задумуватись там більше доз, менше доз, так потім краще перебираєш аналізи і дивишся, ага, тут в даному випадку можна призначити цей антибіотик. Також нам багато радить клінічний фармаколог.
якому в даному випадку, якщо ми разом розбираємо, да, отримуємо якісь зразки і радить якісь певні групи застосовувати антибіотики. Пані Олено, я дякую вам, що долучилися до нашого етеру. Дякуємо за роботу, яку ви робите, і бажаємо вам здоров'я. Бережіть себе, ну, наскільки це можливо. Дякуємо вам. Будьте здорові, бережіть себе. Дякуємо навзаєм. До нашого етеру долучалася скайпом кандидатка медичних наук, лікарка-інфекціоністка Хмельницької інфекційної лікарні Олена Маркевич, а ми продовжуємо розмову із Тетяною Кузьменко, фармацевткою клінічного управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Тож, пані Олено, почули ми щойно від пані Тетяни, що почали вести облік інфекційній лікарні. А як щодо цього в інших стаціонарах Хмельницького? Ну, на різних етапах ця робота. Ще можу додати до того, що сказала пані Олена, що йде спостереження, лікар заповнює, як відбувається взагалі процес, лікар заповнює таку так звану форму моніторингу споживання антимікробних препаратів. Визначено 29 хімічних назв антибіотиків за класифікацією ВОЗ Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це антибіотики групи спостереження і резерву. Це 29 хімічних назв. З них в Україні присутні не всі, але вони були включені в цей список спостереження, тому що прогностично вони можуть з'явитися на ринку України. Ось, і на підставі цих форм спостереження буде формуватися річний звіт, який буде здаватися в Центр громадського здоров'я, і вже в кінці року або навіть на початку наступного року ми будемо вже мати якісь порівняльні результати в межах України, порівняні результати порівняні з іншими країнами Європи і та світу. Стосовно споживання антибіотиків, частоти призначення споживання за групами антимікробних препаратів. А от ви в першому реченні відповіді на моє запитання зауважили, що по-різному так відбувається цей облік. Так. Що ви мали на увазі? Ну, справа в тому, що це досить величезний шмат роботи, дуже важливий. І для наказу Міністерства охорони здоров'я передбачено, що ця робота, моніторинг спостереження, використання, споживання антимікробних препаратів покладається на клінічних фармацевтів в лікувально-профілактичних закладах. А такі посади і фізичні люди є далеко не всюди, не у всіх лікувально-профілактичних закладах, навіть в обласних центру. Ага, то це говорить про те, що якщо такої людини, якщо клінічного фармацевта немає у стаціонарі, то цей облік ще не ведеться в таких установах. Ну, він повинен вестися, і керівники повинні знайти відповідальну особу, яка буде цим займатися. Ну, гарантувати, що вже 100% і в місті, і в області ведеться такий облік, ну, я не можу на сьогоднішній день. Усе ж таки, уже місяць минув, ну, дещо більше, бо ж з 1 січня мали почати. Можливо, є вже якісь, ну, проміжні результати, можливо, вже можна зробити якісь висновки. Робота ведеться, скажімо так, лікарі вчаться і так само всі працівники, тому що це нова робота для всіх. І якісь висновки ми не можемо зробити, тому що нема з чим порівняти. В межах України цього не проводилось і нема просто з чим порівняти. Тому я сказала, що в кінці року або навіть на початку наступного ми будемо мати вже, ну, говорити про результати роботи і порівняти з чимось, з якимись даними. Взагалі, як уявляється, наскільки трудомісткий, трудоємкий оцей от процес? Це зведення цього обліку? Ну, від лікаря, на етапі лікаря, це заповнення цієї форми спостереження призначення антимікробних препаратів. Далі йде збір даних, систематизація, і є наказом Міністерства охорони здоров'я передбачений величезний фармакоекономічний аналіз з вирахуванням значної кількості показників відповідних споживання там, на одного пацієнта, відповідно до кількості пролікованих в закладі, відділенні, при кількості призначених доз антимікробних бактеріальних препаратів. Ну, але це є річний звіт, а не помісячний. Я ще зацитую, як на сайті Міністерства охорони здоров'я, як от вони пояснюють, для чого потрібен цей облік. От це дасть змогу побачити, скільки антибіотиків, і яких саме призначають лікарі пацієнтам в стаціонарних відділеннях, і оцінити виправданість таких призначень, забезпечити контроль за внутрішньолікарняними інфекціями та зменшити термін перебування пацієнтів на стаціонарному лікуванні. Також МОЗ нагадує, що країна готується до запровадження системи електронних рецептів на антибіотики. І вже з квітня цього року, як передбачається у відомстві, антибіотики в Україні призначатимуть та відпускатимуть за електронними рецептами. Пані Тетяно, розкажіть,
яким ви бачите, чи читали, і вже знаєте, яким має бути цей алгоритм? Ну, справа в тому, що за впровадження електронного рецепту саме на антимікробні препарати, це теж є одним з елементів моніторингу загальноукраїнського моніторингу споживання антимікробних препаратів. Якщо на етапі стаціонарів це одна робота, а стосовно аптек, це більшість споживання антибіотиків на амбулаторному етапі лікування. Як на сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я ще доробляє, вносить зміни до діючої нормативної бази, але на тих нарадах, що нам анонсувало Міністерство охорони здоров'я, механізм, в принципі, не буде відрізнятися від того, що вже є, тому що запровадження електронного рецепту – це не є якесь нове. На сьогоднішній день ми вже маємо, грубо кажучи, впроваджений електронний рецепт. З квітня 2019 року за електронним рецептом відбувається відпуск лікарських засобів, які підлягають реімбурсації. Або така широка відома назва по програмі «Доступні ліки». Uh-huh. Тобто ми вже маємо досвід, ми вже маємо напрацьовану базу, і основний етап, в принципі, вже зроблений. Зараз на сьогоднішній день йде просто розширення переліку ліків, які будуть відпускатися за електронним рецептом. Але трошки буде інакша схема, трошечки змінена схема. Так само приходить лікар на прийом, пацієнт до прийом до лікаря, лікар оглядає, якщо є необхідність призначення антибактеріального препарату, призначає, але пацієнту буде приходити не смс-повідомлення, як по програмі «Доступні ліки», а буде роздруковуватись на принтері така пам'ятка зі штрих-кодом. На пам'ятці буде зазначено препарат, його дозування. Він з цією пам'яткою приходить в аптеці. В аптеці на сканері сканується цей штрих-код. В рецепті обов'язково зазначається міжнародно непатентована назва, тобто не прив'язка до якогось торгового найменування. І в аптечному закладі пацієнт запропонованих йому препаратів з цією хімічною речовиною має право обрати той, який йому до вподоби, на який в нього є фінансові можливості, що немаловажно. Чи відомо вам, чи в усіх амбулаторіях у сімейних лікарів вже є принтери, а в аптеках відповідні сканери? Стосовно лікарів сімейних лікарів, починаємо з первинної ланки, так, вони забезпечені. Але зараз йде підготовчий. Це, вибачте, один принтер на амбулаторію, чи у кожного сімейного лікаря? Сімейного лікаря, так. Це первинна ланка забезпечена цим, тому що вони вже давно з цим працюють. Якщо, наприклад, пацієнт не має змоги прочитати електронний рецепт, чи в нього там сталося щось з телефоном, йому можуть роздрукувати той код, який по програмі реімбурсації. Буде йти підготовчий етап вузьких спеціалістів і навіть стаціонарах лікувально-профілактичних закладів, які теж зможуть мати змоги виписувати електронні рецепти. Цим закладам необхідно буде підготуватися. А сканер в аптечних закладах не буде відрізнятися від тих, що в них вже є, але стосовно аптечних закладів, їм потрібно буде всім зареєструватися в електронній системі охорони здоров'я. Тому що наразі не всі аптечні заклади підключені, лише ті, які здійснюють відпуск в програмі реімбурсації ліків. Якщо ми говоримо про місто Хмельницьке, це десь половина аптечних закладів підключена. Тому аптечним закладам теж є певні етапи, які їм потрібно пройти для того, щоб мати змогу відпускати за електронним рецептом. Отже, існує ймовірність того, що якщо впродовж цього вже півмісяця практично ці аптеки, ці половина тих, що у Хмельницькому, не зареєструються у відповідній системі, то у них не можна буде придбати антибіотики навіть з електронними рецептами. Вони не матимуть права, не матимуть змоги відпускати за електронним рецептом. Єдине, що ще нам Міністерство охорони здоров'я анонсує, що буде виключення відпуск за паперовими рецептами, будуть лікарські засоби, які виготовляються в умовах аптеки, так звані екстемпоральні лікарські форми, якщо хтось знає, це якісь порошочки, мікстурки, мазі, які готуються в аптеках. Це буде можливо для цих лікарських засобів, а також паперові рецепти, які були виписані до нововведення, тобто там до 1 квітня, до 1 липня, до 1 жовтня відповідно етапів запровадження електронного відпуску рецептів. Тобто, якщо рецепт виписаний 30 березня на якийсь антимікробний препарат, він може за ним отримати ліки ще в квітні місяці, тому що термін дії рецепта – місяць. І буквально так. Одним реченням, з усього, що ми почули, як вважаєте, наскільки на часі така увага до антибіотиків і якраз електронні рецепти на їх? Я рахую, що це питання дуже актуальне, тому що весь світ кричить про антибіотикорезистентність, про яку вже лікарі, які сьогодні долучались до ефіру, наголошували. За підрахунками різних організацій, щорічно в світі помирає від 1 до 3 мільйонів від антибіотикорезистентності, від того, що немає чим лікувати. А, на жаль,
нових молекул, нових груп антибіотиків не випускається на ринку. Тому якщо ми хочемо і наші нащадки мали чим лікувати бактерії, щоб ми мали чим лікуватись, тому нам треба задуматись над цим питанням і відповідально до цього відноситись. Тому да, це питання наразі. Єдине, я хочу, щоб пацієнти не панікували і в них не було такого негативу, що ось міністерство ні того, ні сього запровадило електронний рецепт. Це запровадження електронного документообігу під час відпуску лікарських засобів було передбачено ще стратегією забезпечення лікарськими засобами, яка затверджена ще в 2018 році. І згідно цієї стратегії це повинно бути здійснено ці заходи запровадження електронного рецепту ще в 2021 році, але відтермінувалося до цього року. Тому проведено дуже багато роботи. І не потрібно панікувати і бігти скупляти антимікробні препарати, вони будуть доступні, але потрібно дійсно самоорганізація пацієнтів, розуміти, що не потрібно тягнути до останнього, до суботи вечором, згадати, що мені погано, мені треба антибіотик, а сімейного лікаря в неділю вихідний. Тому потрібно відноситись до свого здоров'я відповідально, і коли пацієнт знає, що в нього можливий розвиток бактеріальних ускладнень, багато пацієнтів знають свій організм, тому потрібно звертатися до лікаря. Вчасно. Да, так, вчасно берегти себе. Пані Тетяно, я дякую вам за роз'яснення. Про антибіотики. Чому ними не можна подолати віруси? І як ми стаємо стійкими до цих препаратів? І як це ще можна подолати і попередити на цьому етапі? Про це ми спілкувалися нині в етері. Усім дякуємо за увагу. Бережіть себе і своє здоров'я.